реалізацію етнонаціональної політики та забезпечення прав нацменшин в умовах вступу України в ЄС та участь у цьому державних інституцій, громадських організацій нацменшин, спільнот обговорили за круглим столом під час тематичного дискурсу в Ужгороді. Дуже важливі, тому що співпраця і діалог із товариствами національних спільнот нашої області є дуже важливим. Важливим, по-перше, Україна вибрала шлях інтеграції до Європейського Союзу. Всі розуміємо, що інтеграція до Європейського Союзу дає декілька зобов'язань для України, виконання різних конвенцій, різних міжнародних договорів щодо забезпечення прав національних меншин. Позитивний момент є в тому, що був прийнятий новий закон про національні спільноти, але є ще декілька питань, як один для прикладів використання національної символіки. На жаль, регламентування використання національної символіки національних спільнот у цьому законі не є врегульовано. Важливим і проблемним питанням це є освіта. Тобто це є підтримка мови. Ми розподіляємо як на дві частини. Перша частина – це є як вивчення мови для етнічних словаків, які проживають і є корінними тут на Закарпатті, а також вивчення словацької мови як другої іноземної або для всіх бажаючих. Так, у нас є для цього фахівці, потрібно не лише підтримувати, але і бути рушіями цього, тому що ви розумієте, що сучасне покоління, молоді люди, це є прогрес. До заходу долучилися, крім представників нацменшин краю, також і спільнот, зокрема найбільших русинської та ромської. Один із пунктів шлях України до євроінтеграції – це буде, звичайно, визнання національності русин, як це зроблено у всіх державах Європи. Один із прикладів – у Румунії є представник русинів у парламенті. Є і представники русинів в інших європейських державах, де офіційно вже визнані національність русин. Один із таких, як кажуть, нарізних камнів – це є неправильна думка після закінчення Другої світової війни, комуністичний режим у всіх державах Європи, він створив, так би, ноу-хау, створив національність русин-українець через тире. Це було зроблено для того, щоб асимілювати русинів в цих державах. І після 91-го року, коли вже пройшла революція в цих державах, знову в переписних листах отдільним пунктом з'явилися русини і отдільним пунктом українці. Це і був шлях до визнання національності русин. Проблема освіти, вона не перший день в нашій нації ця проблема, але також і буду піднімати питання не тільки освіти, а внутрішньопереміщених осіб з житлом їхнім, тому що, на жаль, дискримінація існує по сьогоднішній день. Щоб була виконана та стратегія, яка була прийнята урядом України відносно ромської стратегії, щоб вона була в повній обсязі, почала виконуватися. Понад сотня нацменшин та спільнот історично проживають на Закарпатті. Аби бути почутими як регіональною владою, так і державою, у ході діалогу сформували рекомендації, які будуть презентовані уряду та, варто сподіватися, враховані на законодавчому рівні. Гостре питання, яке піднімають і вдало використовують наші супротивники, це чи поширюючи певну інформацію негативну в суспільстві. І ми говоримо про те, що люди мають дуже детально аналізувати ту інформацію, джерела надходження її, робити для того, щоб робити правильні висновки і не поспішати з тим, щоб суспільство розшаровувати. Навпаки, ми сьогодні маємо всі згуртуватися для того, щоб перемогти агресію зовнішнього ворога. Основні рекомендації полягають в тому, що фахівці, які діють в інформаційному полі, мають більше спілкуватися, розкривати цю тематику на дану тему, поглиблено доносити до людей про національні меншини, про їхню роль, про їхню роль саме в боротьбі з зовнішнім агресором, про те, що незважаючи на те, до якої раси чи національності відносяться наші люди, вони всі активно включилися в боротьбу з зовнішнім ворогом. Всі закарпатці працюють на одну задачу, на перемогу. Про це потрібно говорити, доносити широкому загалу людей, щоб закарпатці знали, що ми єдині, і ми на сьогоднішній день маємо одну задачу, це кожен на своєму місці має працювати на перемогу. Мета заходу – на основі вивчення всіх проблемних питань щодо забезпечення прав нацменшин на прикладі мультикультурного Закарпаття, адаптувати законодавство, чим забезпечити виконання вимог для вступу до ЄС.
складною складовою є освітні питання. Тому що освіта на рідній мові – це базове право, проблематика використання мов національних меншин в повсякденному житті, в спілкуванні з владою. Крім цього, дуже важливою є культурна складова, тому що збереження культури національних меншин дає можливість їм розвиватися і органічною складовою культури українського народу. Угорська меншина висунула ряд питань до закону, щойно новоприйнятого закону про національні меншини спільноти в Україні, на підставі тих рекомендацій, які свого часу давала Венеціанська комісія по покращенню стану забезпечення прав національних меншин. Конструктивний діалог завершився прийняттям резолюції науково-практичного дискурсу. Кожен учасник отримав збірник матеріалів, а рекомендації стануть поштовхом до вдосконалення українського законодавства щодо забезпечення прав нацменшин.